Три дні запеклих баталій у спортивній залі добігли кінця. 9 команд серед підрозділів ДШВ з усієї України з'їхались до Житомира, аби позмагатися в вправності з футзалу. Рівень, я вам хочу сказати, що з кожним роком росте і росте. Дуже приємно бачити таку на сьогоднішній день команду 81-ї бригади. Взагалі, іменно ребята на голову сильніші, тут ні взять, не дати, а само проведення було на вищачащому рівні. Фінальна гра за перемогу відбулася між командами «Патріот» з Краматорська та «Штурм» з Житомира. Гравці цих команд розповідають, на полі утворили справжнє дербі задля омріяної перемоги. Ну, з кожним суперником складно грати, це понятне діло. Поначалу забити перший гол було тяжело. Забити шестиметровий був би, нам би допоміг, надав би, мабуть, нам більше сил і ми б могли б поміняти гру. 30 хвилин напруженої гри, влучні паси та віртуозні подачі і шквал емоцій. Протистояння військових на спортивному полі завершилося результатом 6-0 на користь гостей міста. Вони забили 3 голи у першому таймі та 3 у другому. Все добре, успокоїлись вже. Уверенно себе стали чувствовать і вже не спеша далі довели победу до кінця. Наші супротивники були на голову, нас краще грали. Вони довго вже займаються. М'яч круглий, футбол – це гра. Тому я радий, що вони перемогли. Вони достойні першого місця. Переможців чемпіонату з футзалу нагородили цінними та пам'ятними призами. Організатори наголошують, з порожніми руками ніхто додому не поїде. Звичайно, що буде чемпіон, срібний та бронзовий призери. Плюс до того ми вже другий рік поспіль розігруємо ще малий кубок так званої першої ліги, окрім вищої. Ну і плюс номінації гравців – кращий гравець, кращий бомбардир, кращий воротар. Кубки, медалі, цінні нагороди, призи від спонсорів та керівництва, подяки від командування – багато. Приготовили багато усіляких сюрпризів. Спостерігали за спортивним протистоянням військових і обласні чиновники. Кажуть, побачене вразило. Переміг найсильніший, знаєте, як завжди у спорті, по-іншому не буває. Звичайно, ті хвилини та завершення матчу, які я бачив, воно було захоплюючим, тому що дійсно була видна воля до перемоги, завзятість і бойовий, по-хорошому, знаєте, дух наших військовослужбовців, які змагалися протягом цих 3 днів на Житомирщині. Привітати військових та потиснути їхні мужні руки приїхав і голова обласної ради. Володимир Федоренко пишається, що наша держава має таких сильних і вправних захисників. Ми столиця десантно-штурмових військ. У нас багато військових підрозділів знаходяться на теренах нашої Житомирщини. А ще раз кажу, головніше, це для наших хлопців в ті часи, які ми з вами переживаємо, це хоча б ті емоції, де безпосередньо, де виконання військових завдань, завдання перед нашою батьківщиною Україна, вони хоча б розслабляються там, де ми розуміємо, про що ми кажемо. Інна Журд, Дмитро Половинка, телеканал СК1.